Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», політолог, культуролог, а також засновник та головний редактор часопису «Ю» Тарас Возняк сьогодні є гостем нашої програми. Вітаю вас. Доброго дня. Бачимо на екрані, будемо говорити сьогодні про революцію гідності, про Євромайдан, куди рухатися далі в Україні, про війну на сході нашої держави. Але, звичайно, розпочнемо, мені здається, зараз про найголовніше, те, що ми вже рік маємо від того часу, як прийшла революція гідності, Євромайдан, зокрема. Не можемо не підбити основні підсумки, сказати, чи справді хоча б щось виконали з того, про що так мріяли всі українці, котрі були і на Майдані, і на маленьких майданах у своїх містах. Чи не дарма вона відбувалася? Тут є і позитиви, є і негативи. Безсумнівно, людина по людській природі самій, вона є такою недостатньою створінням. Їй завжди щось не так, завжди її замало, завжди не так швидко, як воно очікується, і це зрозуміло. І в цьому є певна рація. Безсумнівно, за майже практично рік, напевно, що не можна було знайти якихось там винних в тих подіях, які там відбувалися. Напевно, що можна було зробити трішечки більше якихось змін законодавчих і так далі, вже починаючи принаймні від березня місяця. Це з одної сторони. І в цьому сенсі ми ставимо мінус, але з другої сторони є величезний плюс. Події на Майдані розпочали дуже важливий процес, який майже мало хто зауважує. Процес консолідації нової політичної спільноти, нової української політичної нації. Власне, тут я хотів зробити наголос на політичний, на слові «політична». Тому що для політичної спільноти, не етнічної, не мовної, не релігійної, ці мовні, релігійні, всякі інші визначники не є такими важливими. І в цьому контексті ми 23 роки практично, ну, якось так стагнували або пробували ухилитися від дуже багатьох запитань, які стоять перед українським суспільством, все цієї консолідації. Консолідація українського політичного народу пішла просто шаленими темпами. І мало того, вона є дуже позитивна в тому контексті, що вона формується, очевидно, десь за французьким, я не скажу, що за американським, за французьким зразком, коли національність, чи там мовна, чи мова, чи релігійна приналежність тієї чи іншої особи, неважливо. Важливо громадянство і відчуття спільноти між цими людьми. І в цьому контексті, мені здається, ми пішли дуже далеко. Результатом цієї консолідації стала та неочікувана реакція, яку отримав режим Путіна на його інтервенцію в Криму і на Донбасі. Очевидно, він розраховував на те, що українці поділяться, розсваряться на якихось там таких-сяких замовною, релігійною чи якоюсь іншою ознакою. Цього не відбулося, слава Богу. Навпаки, відбулася консолідація. Зараз ж так, ми ж бачимо ці кадри зі Сходу, і ми бачимо, що добра половина, якщо не більшість, тих воїнів, які захищають Україну, є російськомовними, а значна частина з ними взагалі є росіянами. І в цьому контексті ми можемо сказати, що ми трішки перевернули ситуацію. В даному випадку ми дуже традиційно говоримо, що от йде війна з Росією. Насправді йде війна з режимом Путіна. Найбільше, ніж, ну, умовно кажучи, з Росією. Так, багато росіян підтримують Путіна, і це, можна сказати, девіація чи якась таке дивна ситуація. Ну, свого часу німці підтримували Гітлера. Це вже повторювалося не один раз. Але те, що ми консолідувалися і за ці кілька місяців після березня змогли консолідуватися до такої степені, що можемо чинити ефективний опір величезній російській військовій машині, а до принагідно просто треба згадати, що російська армія – це 1,5 мільйонна армія. Українська армія посписочно 170-150 тисяч, скільки реально боєздатних, ну, то що, напевно, очевидно, що ще менше. Не всі вони, звичайно, воюють із російської, із нашої сторони на тому фронті, але співрозмірність 1 до 10. Тим не менше, Україна досить ефективно чинить опір. Чинить опір, бачите, я думаю, що маємо просто величезну жагу до того, щоб боронити свою країну наших військових. Одних з плюсів, те, що ви назвали, це згуртованість, те, що українці зрозуміли, що все-таки вони можуть впливати на процеси в країні політичні, так, що в них страху вже немає, те, що вони розуміють, що вони можуть своїм згуртованістю своєю допомагати і іншим, та, зокрема, і військовим на Сході. Але, власне, один такий мінус, як ви гадаєте, війна би почалася, якби не ці події в Україні, якби не революція. Це якраз держава стала хиткою, і саме цей момент так використав Володимир Путін. Я зараз, власне, пишу статтю, котра, можливо, буде контроверсійною якоюсь мірою, але війна би почалася за любих обставин.
Путін був зацікавлений в тому, щоб підняти Україну на диби, щоб збурити Україну. І якщо б все це не пішло своїм чином, то він би це зробив так чи інакше. В нас є дуже часто ілюзія, що найбільшою мрією і найбільшим політичним завданням Путіна було зберегти Януковича при владі. Путіну не потрібен був Янукович при владі. Йому потрібно було знищити президентство українське як таке і Україну як політичну структуру. Тобто Україну як державу. Розшматувати, розірвати її на куски. А розірвати, розшматувати її на куски можна тільки тоді, коли її піднімеш на диби. Коли в країні розруха, коли в країні хаос. Хаос керований, як думав Путін, ним. Однак він виявився ним не керований. І в цьому контексті ця війна і ця катастрофа відбулася би так чи інакше. Рівно рік назад я написав статтю і виставив, до речі, на «Українській правді». Ну, не начебто, ну, де ще можна виставити, щоб всі прочитали. Ну, стаття називається «Україна знаходиться сьогодні там, де Польща була в 39-му році, коли її розшматували Гітлер і Сталін». Ніхто, звичайно ж, уваги не звернув. Яка війна? Це був кінець листопада, початок грудня місяця. Яка війна? У нас вон Майдан. Неможливо війна. Що ти видумуєш якісь байки? Не пройшло кілька місяців, війна сталася. Так що все це було наперед відомо для тих, хто просто дивиться на справи відкритими очима. Але вертаючись до того, що не прорахував Путін і що він не зрозумів до сьогоднішнього дня. Він думає, що Україна подібна до Росії. Україна до Росії не подібна, так само, як і Польща до України не подібна. У Росії сильна держава, але практично відсутнє суспільство. Люди, от те, що ви з самого початку говорили, що люди от почали вирішувати долю самі країни, свої долі вирішувати і так далі. В Росії цього нема. Але є сильна держава. І Путін думає, що це саме в Україні. В Україні слабка держава. Янукович, основне завдання Януковича було вижерти з середини державні інституції, прокуратуру, суд, корупцією, некомпетентністю, інфільтрувати туди по можливості масу якихось російських інфільтрантів і так далі, для того, щоб Путін отак підійшов. У 2015 році так пальчиком ткнув цю українську державу, вона розсипалася в порох. Так, українська держава слабка, і зараз вона слабка. За ці місяці вона не укріпилася надто сильно, хоча вона, слава Богу, ми отримали легітимного президента і легітимну Верховну Раду. Але в Україні є один елемент, якого немає в Росії. Доволі сильне і доволі самостійне суспільство. Суспільство, котре організовує і добровольчі батальйони, і постачання до добровольчих батальйонів, і проводить вибори так, як воно проводить, і проводить усі майдани. Тобто суспільство таке, якого в Росії в принципі нема. Є країни, у нас гіпертрофація, у нас дуже потужне суспільство і слабенька держава. В Росії велика сильна держава, ну і ніяке суспільство. В ідеалі мав би бути баланс, отак як в Польщі чи десь в Угорщині, що є достатньо справна держава і достатньо сильне громадянське суспільство, і вони є партнерами. У нас ж диспропорції в різні сторони. І в цьому контексті Путін наштовхнувся не на українську державу на Донбасі. Він наштовхнувся на українське суспільство, на український політичний народ, котрий об'єднався. І він, по-моєму, до цього часу цього ще й не зрозумів. Тарасе Степановичу, ви спрогнозували такий стан, який є зараз в Україні. Чи можете спрогнозувати, як далі вирішиться ось цей конфлікт, війна на Сході? Я думаю, що це довга історія. Можемо по аналогії згадати історію Ізраїля. Як тільки Ізраїль виник, на другий же день на нього напали ці всі сусідні арабські країни, виник сектор Газа, виник західний берег, території Західного берега. І це триває вже півстоліття. Можливо, якоюсь мірою ми будемо жити із такою гангреною. Тому що яке зараз завдання Путіна? Зараз завдання Путіна, ну добре, Крим там, це окрема історія, про неї можна треба окремо говорити. А що стосується цих ДНР і ЛНР, завдання Путіна любими зусиллями засунути їх, інкорпорувати їх в Україну. Але інкорпорувати їх в Україну як хворі, гангренозні регіони.
з тим, щоб, ну, як є людина, і в неї, ну, не начебто вона здорова, але тільки один палець має гангрену, і тебе дюгає в тому пальцю, ти вже не будеш думати про, не знаю, там, якісь високі речі, чи про якісь математичні формули, тебе буде боліти, і ти не зможеш рухатися далі. Оці два вагончики, котрі є з спущеними гальмами, котрі будуть гальмулювати Україну в її руху до Європейського Союзу, до НАТО, до якогось більш-менш успішності чи просто існування, і є завдання Путіна зараз. Тому стосунки з цими регіонами треба укладати, напевно, в особливий спосіб. Президент Порошенко, можливо, успішно, можливо, не успішно, але з політичної зору, точки зору, я думаю, успішніше, ніж з військової, бо люди гинуть. Це значить неуспішно з військової точки зору. Але з політичної точки зору якась ізоляція цих регіонів з тим, що Путін не відважиться їх інкорпорувати в Російську Федерацію, так як він інкорпорував Крим. Крим для нього, до речі, був величезною помилкою, коли він його втягнув як суб'єкта Російської Федерації. Це була така для нього пастка, в яку він насправді попав за великим рахунком. Я думаю, що ця гангренозні ці регіони будуть надовго. Бо інша справа, ну добре, можна їх звільнити, скажімо так. Але чи можемо звільнити ми тих людей, котрі не сприймають Україну, будучи мешканцями цих регіонів? Частина сприймає. Частина є невинними жертвами, просто людьми, котрі аполітичні. Ну от домогосподарка, вона там не займається політикою, і тут щось таке сталося, світла нема, води нема, того нема, вона є невинна жертва. Є частина людей, котрі є патріотами українськими, ну десь вони там чи є, чи вже виїхали з того регіону, це інші. Але є і ті, котрі є з другої сторони. Боротьба і війна йде в їхніх головах. Що з ними ми будемо робити? Військовим способом, автоматами цього не зміниш. Треба змінювати якийсь інший спосіб. І це набагато довша історія, ніж завести туди-сюди танки чи які-небудь інші військові частини. Тобто це довга, я так думаю, що це дуже довга і довга історія. Але в цьому є й позитиви. Невже? Дивні позитиви. Буквально після вчора на «Українській правді» теж появилася стаття про економічні позитиви, от, власне, того, що зараз Путін робить на Донбасі. Він руйнує інфраструктуру. Ми зараз переходимо від суспільства індустріального, коли важливо було кількість сталі виплавленої, кількість вугілля добуто і так далі, і так далі. Такі ми суспільства були в Британії, в Німеччині, але ці виробництва зараз є нерентабельними. Вартість добування вугілля в Україні складає 1600 гривень. На світовому ринку вартість одної тонни вугілля є 600 гривень. На 1000 гривень наше вугілля дорожче, більше ніж півтора рази, майже в три рази, ніж на світовому ринку. Дешевше перевозити дійсно з Австралії, з Нової Зеландії чи з В'єтнаму, ніж добувати в Україні. Руйнуючи цю інфраструктуру, зараз Путін, ну це парадоксально, це парадокс безсумнівно, Путін виконує ту роботу, яку виконала Маргарет Тетчер в Великій Британії, коли закривала вугледобувні шахти в Уельсі, яку виконали німецький канцлер, закриваючи вугледобування і стали виробництво сталі в Рурській області, в Німеччині. В Польщі та сама проблема ще буквально 10-15 років тому була в Шльонську, де теж були шахти, їх закривали, і були величезні бунти, були, ну зрозуміло, бо люди, руйнуючи ці шахти, по суті зараз 50-60% тих шахт на Донбасі він вже або зруйнував, або вони припинили свою діяльність чи активність. Якщо не припиняють діяльність, то їх по-новому запустити практично майже неможливо. Він парадоксальним чином оптимізовує українську економіку, тому що це вугледобування було дотаційним і суперкорупційним. На ній трималися всі корупційні. Ота різниця в 1000 гривень, це та корупційна маржа, яку збирали вугільні барони з вугледобування на Донбасі. Це є один аспект. Другий аспект – той, що там залишаються люди. Є соціальна проблема, так як, наприклад, в Рурі. Треба було їх перенавчати, тих людей в Рурській області, в Німеччині. Ну, в них є сім'ї, вони повинні щось заробляти.
досвід німецький показав, що перенавчити людини, яка звикла до достатньо примітивної праці, ну, на програміста чи на якогось телеоператора практично неможливо. І тому важливо розосередити тих людей по цілій країні, щоб вони мали більше шансів знайти собі роботу. І коли зараз з Донбасу формально тільки є півмільйона внутрішньо переміщених осіб, як у нас формулюється, ну, приїхали до Чернівців, до Львова, там, до, не знаю, до Києва, до Дніпропетровська, то ті люди знайдуть тут більше можливостей заробити, ніж вони би залишалися на своїй території в Донецькій області. Тобто вирішується ще й соціальне питання розосередження тої величезної конгломерації, це ж 5 мільйонів тільки в Донецькій області, плюс 2 мільйони в Луганській, то, в принципі, 5-6 мільйонів людей. Тарасе Степановичу, а що щодо процесу інтеграційного нашої країни? Так? Чи не буде от через цей нинішній стан в Україні він гальмуватися? Ні, я не буду, тому що я думаю, що не буде. Тому що, ну, інколи думаю так, якщо в стані війни все зупиняється, все не працюється, зовсім ні. Навпаки, воно все прискорюється, все має акселеруватися. Я не кажу про реальний стан. Ми на початку розмови говорили про те, що на мій погляд за ці 9 місяців, коли є прем'єр-міністром де-факто Арсеній Петрович, могло би бути більше було зроблено в цьому контексті. Але я думаю, що інтеграція, за цей час підписано угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Це такий от плік паперу тримав в руках. Але цей папір залишиться папером, якщо він не буде наповнений реальними діями, реальним змістом. В цьому контексті, наприклад, ми дуже сильно відрізняємося, наприклад, від поляків чи від румунів, які, підписавши документ, є настільки нерозумними, що вони починають виконувати цей документ. Ми, підписавши будь-який документ, нічого не робимо з того. От нам треба з цього дурного кола вийти і наповнити той плік паперів реальним змістом. А в тому контексті наша інтеграція з Європейським Союзом, не формально в члени Європейського Союзу, а з Європейським Союзом, є тим шляхом, який буде найефективнішим. Я думаю, що навіть якщо ми не дуже будемо хотіти, то нас змусять. Два останні візити і Байдена, але також і візити міністра закордонних справ Німеччини показали, що наші західні партнери теж не задоволені темпами тих змін, які відбуваються в Україні, тих реформ, які не відбуваються в Україні. 9 місяців пройшло. Де? Питання. Де? Які темпи? Низькі. Війна – це не виправдання. Тепер це один аспект. Другий аспект – це, оскільки в нас дійсно війна, це військово-безпековий аспект. І в цьому контексті, якщо говорити про наші українські реалії сьогодні, то інтеграція в члени НАТО, очевидно, не є можлива з огляду на кілька аспектів. Перше, зовнішньополітичний, тобто небажання якихось членів самого НАТО, тої самої Федеративної Республіки Німеччини. Але також опір якийсь там Росії. Формальне членство поки що ні. Але Україна має достатньо підписано документів. І ось ми зараз видали число журналу «Її», присвячений от, власне, інтеграції України з НАТО. Тут половина – це є просто базові документи, які потрібно теж наповнити реальним змістом. Не просто підписати і забути, випити там горілочки десь у Генеральному штабі чи в МЗСі. І в цьому контексті ми повинні так само інтегруватися не стільки в члени НАТО, скільки з НАТО. Тобто стандарти, умови служби військової, якісь стандарти озброєння, підходи до військової служби, починаючи від філософських, закінчуючи якимось там уставом караульної служби. Обіцяють нам у спочатку 2015 року безвізовий режим, обіцяють біометричні паспорти. Чим це може обернутися? Чи не боїться країна, що насправді масово люди хлинуть до Європи? Я не думаю. Я думаю, що ті вже, котрі хотіли поїхати на заробітки на Захід, ті вже в своїй масі поїхали. Ну, то не штука поїхати в Іспанію чи Португалію. І що?
і спати на вокзалі чи де, і на вокзалі будеш спати, так тебе поліція виловить і депортує просто-напросто. Там може закріпитися тільки та людина, котра може закріпитися, вибачте, за тавтологію. Тобто треба знайти роботу, треба бути потрібним. Ну і дуже багато є різних аспектів. Свого часу таки були острахи щодо інших країн, щодо Польщі, щодо Чехії, що от відкриють кордони Польщі і, значить, масово поляки виїдуть. Зараз поляки мають спокійно, можуть їхати куди завгодно, тим не менше не виїжджають. Виїжджають ті, котрі або не можуть себе реалізувати в Польщі, і плюс до того мають можливість, наприклад, в Ірландії, будучи програмістом високого рівня, якось там зачепитися. Скільки в нас таких програмістів високого рівня є? Ну, я розумію, що, як правило, ми там підмітати вулиці, ще щось там мити, щось найпримітивніше, або на якихось будові в Португалії працювати, погоджуємося. Тобто ми українці, в широкому сенсі слова. Не думаю, що це є проблема. Мало того, треба собі звернути увагу на те, що де найбільше є наших гастарбайтерів? Там, де не працює закон так, як він має працювати. В Федеративній Республіці Німеччині, а там є простір відкритий між Португалією, Іспанією і Німеччиною. В Німеччині наших працівників мало. В Італії півмільйона, в Іспанії півмільйона. Чому? Два аспекти. Перший. Там не працює трудове законодавство. Там можна по-чорному, там можна так, там можна щось там комбінувати. Та, власне, що в Італії дуже багато румунів туди виїхало. І не тільки румунів. Тому запитала за українців, бо знаю, що в Італії це проблема номер один, правда? Це, з одної сторони, проблема номер один, а з другої сторони, це потреба номер один. Тому що і чи Італія, чи Німеччина – це старіючі суспільства. І їм потрібні молоді робочі руки. З одної сторони, Італія каже, а ні, нам вони не потрібні. З іншої сторони, вони так, прикривши очі, кажуть, давайте, хлопці, їдьте сюди, дівчата і хлопці, бо ви нам потрібні, бо у нас нема кому працювати. Тим більше на таких, ну, як правило, на початках, принаймні, малооплачуваних роботах. Маємо новий парламент. Коли вже ми будемо говорити про те, яким він є, після, як ви думаєте, скільки часу можемо дати вже новій Верховній Раді, аби вона проявила себе? Ну, я думаю, коли місяць підписується ця коаліційна угода, то вже зразу видно, яким він є. Тобто, ну, дорогі друзі, в ситуації війни коаліційна угода пишеться за одну ніч і підписується на рано. Якщо ще ми будемо 2 місяці після того обирати спікера, а після того у нас праздники, Різдво. А їх Різдво, цього року 9, по-моєму, поставили. Різдво, яке так плавно перейде у Великдень. А далі літо відпуска. Таке враження, наче там, в Верховній Раді, живуть іншим життям. Мені сьогодні один колега написав, каже, ну, тут в іншому трошки контексті, але каже, той, хто туди пішов, якось настільки змінюється, що звідти вже не вертається. Щось там таке є. Вони живуть в своїй певній системі, так наче очевидно, війна очевидно. Їх не торкається, значить, живуть геть в іншому просторі. Ну, власне, проблема, мені здається, і я про це говорив, це те, що наші провідники не зрозуміли до цього часу, що країна Україна змінилася, що світ змінився. Вони насправді хочуть повернутися у 2007-2008 рік і жити, як при Вікторі Андрійовичу Ющенку. Нічого не відбувається, можна свої питання вирішувати. Ну, таке якесь таке, є таке слово «лафа». Коли ця лафа може закінчитися? Що ще необхідно? Та вона закінчиться. Кажуть, нових людей треба. Ну, так є нові люди, але, звичайно, повністю парламент не оновився. Нові люди прийшли, але їх не так багато. Має система змінитися, а не нові люди. Людей як не міняє, природа людська є людською природою. Ось, система затягує і все. Система затягує, інколи кажуть молоді. Ну, я не впевнений. Дивіться, в церкві кожної неділі кажуть «не укради». І так говорять 2000 років. І що від того змінилося? Нічого. Що ж, Тарасе Степановичу, я вам хочу подякувати за цікаву розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, Тарас Возняк, культуролог, політолог, а також засновник та головний редактор часопису «Ї», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.